Україна всіх, хто світлом простриває путь. І для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть. Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашими дітям. Хто їм несе щодня любов і дружбу. І просто вчить, як віддано прожити життя. Нехай ця осінь подарує рік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радощі і сила. Щоб ваш важкий, почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить. Дорогі викладачі, це ваше свято. День дошкілля, як чарівна казка, мрія. Ми дякуємо вам за неймовірну роботу, за вашу терпимість, за величезну турботу. Ваша терпимість та мудрість роблять нас кращими людьми і гідними громадянинами нашої країни. Тож дякуємо вам за вашу щоденну роботу і турботу. День дошкілля – це свято всіх, хто важливий для нас вже. Бажаємо вам незабутніх моментів. Всі ваші студенти нехай вас цінують. З Днем дошкілля! Викладачі, цей день для вас. Нехай він буде сповнений теплом і вдячністю. Нехай ніколи не згасає тепло вашого серця та світло вашої душі до улюбленої професії.